Інформаційні листівки від правоохоронців та льодяників від студентів. У Вінниці на вулиці Соборній перехожих, які порушували правила дорожнього руху, зупиняли та проводили пояснювальну розмову. Стоп, почекайте. Я можу вас завести на 3 години до райвідділку для встановлення особи і виписання протоколу. І що ще вам? Ви хочете це? Ні, не хочу. Ви розумієте, що ви зараз зробили? Так. Вінувати справлюся. Ви не будете більше так робити? Ні, дуже сподіваємося. Солоденький подарунок. Це наша гарантія того, що ви більше не будете порушувати. Спасибо большое. Будь ласка, гарного дня, не порушуйте. Впродовж 30 хвилин поліцейські роздали 9 листівок. За їхніми словами, перехід дороги в неналежному місці карається штрафом у 51 гривню. Наступного разу ми обов'язково будемо роздавати протоколи та постанови, тому що ми вважаємо, що в першу чергу потрібно інформаційно підтримати наших містян, тому що той, хто має інформацію, він вже озброєний, і тоді вже можна розмовляти по-іншому. Загалом, починаючи з 1 січня 2019 року, на території обслуговування патрульної поліції Вінницької області сталося 393 дорожньо-транспортні пригоди. З цієї кількості ДТП з потерпілими становлять 40. Зі 40 ДТП з потерпілими 25 сталося за участю пішоходів. За цей рік у нас є статистика по загиблих – це 11 чоловік, що є порівняно більше за аналогічний період минулого року, оскільки минулоріч ця цифра становила 7 осіб. За словами речниці патрульної поліції області Тетяни Фіщук, операція «Пішохід» триватиме 3 місяці і охопить усі регіони країни. Артур Колесник, Вадим Наумчак. Новини ЮА Вінниця.